Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Ми продовжуємо знайомити вас із кандидатами по мажоритарних округах. І на черзі наша гостя ефіру Ірина Подоляк, народна депутатка України та кандидатка у депутати по 116-му мажоритарному округу. Вітаю, пані Ірину, у студії. Добре. Перед нашою розмовою нагадаю вам, що ви не можете говорити про свою передвиборчу кампанію і так само не можете говорити нічого про своїх опонентів. Отже, і перше таке запитання в мене. Ви вже народна депутатка 4 роки, так, 8-го скликання, і знову балотуєтеся вдруге. Чому ви вирішили це робити вдруге? Я вирішила робити це вдруге, тому що вважаю, що справді два рази по 5 років для людини, яка хоче щось змінити в нашому житті і зробити в українській політиці, це достатній термін. Я не є прихильником того, щоб приходити у парламент український після школи і виходити з нього під пенсію. Так? У нас в Україні ми бачимо вже багато прикладів таких. І це не конструктивно, це не сприяє ні змінам, яких потребує держава і суспільство. І це деморалізує, зрештою, депутата. І на другий термін я йду для того, що треба закінчувати ті проекти, які почала. За цих 5 років, які минуло, за мною є 35 законів уже. У мене є досвід роботи і в коаліції, і в опозиції. Мушу сказати тим, хто вперше стане депутатами Верховної Ради і планує працювати в опозиції, наприклад, що для того, аби ваші законодавчі ініціативи стали законами, з опозиції це робити доволі складно. Треба комунікувати з представниками різних фракцій, різних політичних сил. Треба над зусиллями досягати того, щоб твій законопроект пройшов усі комітети, щоб він потрапив принаймні на перше читання у Верховну Раду. І зовсім інша ситуація, коли ти працюєш в коаліції. Тоді ти маєш перевагу, тоді твої законопроекти підтримуються. І якість самих законопроектів, наскільки вони дійсно пріоритетні, наскільки вони потрібні суспільству, ну, це вже є другорядна річ. Умовно кажучи, такий закон зграї. Свій тягне свого. Тому треба закінчувати проекти. У мене є системні розроблені ініціативи, які, власне, ще не вже є зареєстровані, але не потрапили до Верховної Ради. Так само я розумію, що мені потрібно буде перереєстровувати надважливий законопроект, який вже пройшов перше читання, але, очевидно, ми не встигнемо його завтра за останній день закінчити. Це законопроект про заборону вирубки ялицево-букових лісів в українських Карпатах. Тому що від повеней, по-моєму, всі вже знають, наскільки ми страждаємо, а потім ми людське життя, долі, маєтки з державного бюджету людям повертаємо, ці всі компенсуємо. Так? Тому ліси треба зберігати, тим більше, що вони стримують суви, стримують повені. І є консолідація в залі щодо цього законопроекту, ну тільки якісь інші там законопроекти, які були лобістськими і цікавими для певних представників українського народу в парламенті, вони проходили і були в порядку денному в пріоритеті. А це і так от відтягували і дотягнулися до останнього дня. Тому треба закінчувати, почати для того, щоб, власне, мати чим звітуватися перед українським народом, не тільки перед округом. Я не є прихильником мажоритарної системи в українській ситуації, завжди проти неї виступала, тому що, як не крути, без зловживань, без корупції, без так званого гречкосійства, виграти мажоритарні округи в теперішній українській політичній ситуації є неможливо. Ця гречка може бути різною, це можуть бути і концерти з там, про це ми трошки так, і концерти, і власне гроші. Тому йду до людей, розмовляю з людьми і чую фідбек про те, що я вже зробила. І про те, що потрібно зробити. От, зокрема, те, що от показали нам президентські вибори, що люди хочуть бачити нові обличчя. От це показують зараз результати опитувань соціологічних до парламентських виборів. І чи не боїтеся ви цього, що можуть вас вдруге не обрати? Подивіться на моє обличчя, хіба ж воно старе? Я мушу сказати, що маю таку позицію. Ті народні депутати, діючі, які прийшли в український парламент після Майдану,
Це не є старі обличчя. Так, нас було мало. Так, ми не зробили все те, що мали б зробити. Власне, на доручення людей, на вимогу Революції Гідності. І важливо, щоб в українському парламенті були люди, які вже мають цей післямайданний досвід. Ми очікуємо величезну колону, п'яту колону в наступному парламенті колишніх регіоналів. І вони є не нові обличчя, вони є старі обличчя, які дуже добре знають, що вони будуть робити в цьому парламенті. І вони будуть це робити з першого дня свого перебування в новому парламенті. В них немає сумнівів, в них немає дилеми, що робити з Україною, що робити з Донбасом, що робити з Кримом. Вони дуже чітко знають і мають план. І буде велика кількість оцих трендових нових облич, які серед них є дуже багато симпатичних людей. Розумних, молодих, за якими є певні проекти. Але цих людей теж мало в цих списках нових політичних сил. І їм ще треба буде навчитися працювати разом. І їм ще потрібно буде з'ясувати, чи дійсно у «Слуги народу», чи у «Голосу», наприклад, бо тільки вони насправді є такими, які декларують себе новими обличчями, чи в них дійсно спільна мета, чи в них дійсно спільні пріоритети, чи вони дійсно бачать спільно, наприклад, план виходу України з війни. На це все піде час. І тому, власне, люди, які мають цей досвід, п'ятирічне горнило в українському парламенті, і знають, як працює опозиція, як відбуваються інтриги, як відбуваються домовляння, як шукається консенсус, де є червоні лінії, за які не можна переступати, де потрібно йти на компроміс. На моє переконання, це буде стабілізуючим фактором в українському парламенті. І тому так важливо, щоб дійсно порядні професійні люди, за якими в парламенті не тільки скандальні закони там про скасування кримінальної відповідальності за незаконне збагачення чи голосування за прокурора генерального без юридичної освіти, а справжні люди, які мають хребет, які встояли, які не розчинилися. Не боїтеся, я так розумію. Не боїтеся цього? Безсумнівно, я не боюся. Люди розуміють. На вашому окрузі 116-му є всього 13 кандидатів. Всього? А десь є більше? Я не знаю. Ні, напевно, це є найбільше якраз. І в порівнянні з ними у вас вже є досвід. Чи вам додається в якоїсь впевненості? Чи, можливо, додає до перемоги більше очок, так би мовити? Ну, в мене на окрузі один з моїх конкурентів, це теж діючий депутат. Правду кажучи, він йшов кожного разу до парламенту від різних політичних сил, і цього разу він теж йде не від цієї політичної сили, яку він представляв в парламенті. Але і безсумнівно, знаєте, в кожного з нас є свій досвід персональний. У мене є досвід говорити правду, і цей досвід часто мені шкодить. В інших людей є досвід лицемірити, і цей досвід дуже часто допомагає. Але за будь-яких обставин правда переможе. Я, наприклад, дуже добре ставлюся до тих моїх конкурентів, які депутатами міської ради Львова були. Хоча вони не належать до моєї політичної сили, але вони дійсно багато працювали на окрузі, і дуже багато ще треба зробити на цьому окрузі. І місто повинно вкладати в Залізничний і Шевченківський район значно більше, ніж воно вкладало досі, тому що місто почало вкладати у бюджетні кошти міські у Сихів 10 років тому. І ми бачимо, як змінився Сихів за 10 років. Це зараз інший зовсім район міста Львова і мікрорайон, в якому дійсно хочеться жити. На моє глибоке переконання, місто повинно взяти своїм пріоритетом на наступний період часу, власне, Залізничний і Шевченківський район, бо там
Є для цього аргументи. Там величезна кількість колишніх сіл, які в радянські часи стали містом Львовом. І там є проблеми з базовими потребами людей. Вода, каналізація, дороги. Він, якщо їх два цих райони взяти, Шевченківський і Залізничний, безсумнівно, вони є більші. Тому для справді гідних депутатів міської ради, які не займаються корупцією, які намагаються, власне, якось аргументовано пояснювати, чому потрібно вкладати в той чи інший мікрорайон міста Львова, для них ще насправді є дуже багато роботи. Ви вже говорили, що ви йдете вдруге для того, щоб доробити ці проекти. Так. І от ці наступні роки чим будуть відрізнятися від вашої попередньої каденції? Окрім я того, що далі планую, займатися гуманітарною сферою, тому що останні 5 років показали, що професійно займатися реформами в гуманітарній сфері. В парламенті немає ні людей для цього, ні бажаючих, тому що комітет, в якому я працювала, фактично реально працювала в полі в гуманітарній сфері тільки я. Всі інші, там, голова комітету, колишній журналіст, пані Марія Матіос, письменниця. У нас був такий доволі жорсткий комітет, тому що у нас був войовничий православний Московського патріархату Новінський в комітеті. У нас було небагато, насправді, людей, які не мали жодного досвіду і практики роботи в гуманітарному полі. Тому це, безсумнівно, є важливим. Ми зараз, моїм головним таким акцентом в цьому напрямку буде скасування цієї порочної радянської системи тарифів і окладів, і тарифних сіток. Тому що, по-перше, це система стара, вона просто дискримінаційна. У нас люди, які працюють в таких інтелектуальних сферах, як музейництво, чи бібліотеки, чи театри навіть, якщо вони не мають статусу національного, а ці статуси в основному даються зараз не тому, що там якась нова якість з'явилася, а тому, що хтось когось попросив, і в національних значно більша зарплатня. Так от, ті люди, які не мають цього статусу і працюють в тих установах, отримують по 3 800 – 4 000 гривень. Як туди піде молода людина? Як ми там будемо запроваджувати IT, про що дуже ми багато говоримо? Як ми там будемо запроваджувати інновації? Коли людина з гідністю не може працювати на 3 800, на 4 тисячі. Вже як ці гроші в бюджет накопичувати, це вже зовсім інша тема. Але музейна справа потребує величезної реформи. Театральна справа – величезної реформи. Оця система тарифних сіток, ставок, вона потребує категоричної зміни. Тобто на 5 років є що робити. Це от якраз те, що ви будете робити в комісії культури? В комітеті з питань культури, так. Але я можу сказати, в мене ще є один розроблений, дуже великий і дуже важливий для цілої держави законопроект. Мене люди часом питають на зустрічах, а що конкретно ви зробили для нашої вулиці? Угу. Так, коли я їх питаю, скажіть, будь ласка, а закон про державну мову, який зараз всі присвоюють, і я дуже рада, що присвоюють, це потрібно для вашої вулиці, чи це не потрібно? Чи закон про підтримку українського кіно? Це потрібно вашому будинку чи не потрібно? І коли починаєш, справді показувати на практиці, то люди розуміють це. Не потрібно думати, що громадяни України, їм не можна пояснити речей. Можна пояснити. В мене є величезний системний законопроект, який пов'язаний з переміщенням культурних цінностей через державний кордон України. Що це таке? Умовно кажучи, якщо ви маєте якісь культурні цінності, які не належать до державного музейного чи приватного музейного фонду, ви маєте право, так як в усіх країнах світу є, якщо ви їх не вкрали, а набули законно, ви маєте право їх продавати в Україні, за кордоном. І ви повинні сплачувати з цього податки. Це все зараз відбувається в сірій зоні. До українського бюджету не надходять мільйонні
податки, ми втрачаємо наші цінності, тому що вони не обліковані. Ми не знаємо, що контрабандою перевозиться через кордон. Часом перевозяться крадені речі, часом перевозяться речі, набуті в незаконний спосіб. Насправді, це сотні мільйонів до державного бюджету України. І це є, власне, та сіра зона. Всі знають, що таке сіра зона автомобілів, всі знають, що таке сіра зона для айфонів, наприклад, а це така сама величезна сіра зона. І цей законопроект готовий. Його лише треба занести в Верховну Раду. І крім мене цього, наприклад, не буде кому зробити. Пані Ірино, ви вже згадували про закон про українську мову, і він вступає, так, наскільки я знаю, наступного тижня. З 16-го числа, 17-го він вже діє. Так, от зараз це вже, от все все зроблено, чи ще потрібно от його тепер захищати від тих людей, які звідусіль хочуть його то скасувати, то додати змін? Знаєте, оце такий невпинний пошук нових облич, він часом грає злий жарт з нами всіма. Я була категоричним противником, щоб цей законопроект розглядати у передвиборчий період, але, на превеликий жаль, коаліція мене не чула. Ми знаємо, що блок Петра Порошенка інтригував і робив інтриги, і не хотіли вони цього закону. Але потім змінилася кон'юнктура, і Парубій не хотів ставити, а його пояснення такі були: Ірино, я відчуваю, що зал ще не готовий. От такими аргументами дуже часто в цьому парламенті користувалися для того, щоб якийсь закон давати на розгляд зал або не давати. І ми бачимо зараз, що знову міняється політична кон'юнктура і є загрози для цього закону. Є вже конституційне подання колишніх регіоналів, які будуть рясно представлені в наступній Верховній Раді. Є бажання скасувати цей законопроект. Знаємо ми, що Конституційний суд є під впливом колишнього президента. Знаємо, що є певні проблеми в суді Конституційного суду з принципами, з почуттям і відчуттям, що таке верховенство права. Тому боротьба, безсумнівно, ще буде. І люди часто питають мене, і що ж ви будете робити? У вас знову буде доволі невелика кількість у парламенті нормальних людей. То в мене немає іншої відповіді, ніж та, що будемо кликати людей, якщо потрібно буде захищати. Ще раз хочу сказати, це є дуже ліберальний закон, який враховує наші реалії, який враховує те, де на яких теренах України люди використовують російську мову, і ми розуміємо, чому це відбулося. Тому що раніше держава просто на це не зважала, держава не казала, ти повинен, якщо цей закон не про заборони. Цей закон про перспективу, про розвиток і про захист. Це не означає, що 17 липня, коли закон вже буде діяти, всі якось автоматично або під примусом яким-небудь надуманим перейдуть на українську мову. Це означає, що потрібно буде нарешті державі створювати ті інституції, які будуть цю мову захищати, розвивати. І на це є півроку. Потрібно буде обрати уповноваженого з питань захисту української мови. Потрібно буде створити комісію, яка буде, власне, розробляти програми для сертифікатів. Міністерство культури і Міністерство освіти повинні будуть розробити систему безкоштовних курсів для вивчення української мови. Тому що любити треба не словами, любити треба справами і любити треба грішми. Пані Ірино, добре, це зрозуміло по цьому питанню. Ще маємо 2 хвилини, і тому так коротко. Ви також заявляли, що маєте намір позбавити силові структури тиску на бізнес. Як це буде виглядати? Коротко. Безсумнівно, мусить відбутися реформа і Служби безпеки України, і вони повинні займатися, власне, безпекою України, а не кошмарити бізнес. Слухайте, я кілька днів тому була на одному підприємстві, ну, до них прийшла ДФРР і Служба безпеки України. Нічого не знайшли, але день перепсутий, підприємство не мало можливості нормально працювати. Це взагалі не їхні функції і не їхні завдання. Вважаєте, шляхом, що має бути шляхом мораторій? Так було? Ну, не мораторій повинен бути. Потрібно прибрати взагалі силові структури від бізнесу. Людина краде гроші, вона повинна за це відповідати. Людина не сплачує податки –
Для цього є податкова служба, для цього є, ну, інші засоби впливу, для цього, зрештою, є розроблене законодавство. Несплата податків, наприклад, це є велетенська провина, це є велетенський злочин, правду кажучи. Але щоб Служба безпеки України чи там прокуратура могли приходити на підприємство, робити якісь виїмки, просто кошмарити бізнес, це не є їхні функції, це не є їхні завдання. І наприкінці, хто є у вашій команді зараз, хто допомагає вам в агітації? О, чудове питання. І скільки ви вже витратили на цю передвиборчу кампанію? Окрім тих цього цієї застави, так у я точної суми зараз вам назвати не можу. Я думаю, що 1100 або трохи більше. Ні, це кошти, які приходять на мій виборчий рахунок як мажоритарника. І ще приходять, фінансують, насправді, чесно кажучи, мої друзі. Я на минулих виборах зверталася до людей, поможіть, хто скільки може, ось мій рахунок. Але я розумію, що людям зараз доволі складно, але друзі у мене є. І друзі дофінансовують. Хтось кине 50 тисяч, хтось кине там 20 тисяч. І хочуть допомагати. А команда моя – це молоді люди, насправді. І я дуже щаслива, тому що молодих треба чути, з молодими треба говорити. Сам почуваєшся інноваційнішим. Ну, і молоді люди розуміють, що коли тобі там 52 роки, то ти ще активний, ти відкритий. Вони волонтерять, насправді. Мій товариш допоміг мені з машиною з водієм. Тобто я навіть не знаю, ця готівка не ходить, її немає. Інші люди поприїздили з Києва, там у них закінчилася робота. А це наші люди, студенти, які живуть у Львові, мають де жити, там в бабці, в тітки. І просто роздають листівки, говорять з людьми. І це дуже важливо, коли за тебе агітують не якісь там найняті за гроші агітатори, так? А ті люди, які з тобою працювали, які тебе знають. Це зовсім по-іншому відбувається. Так що команда у мене дуже крута. Дякую вам. Дякую за ефір, за розмову. І нагадаю, що гостею актуального інтерв'ю на телеканалі 24 була депутатка Верховної Ради і кандидатка у нардепи по 116-му мажоритарному округу Ірина Подоляк.